Так. Все залишки від славетного російського. Не збиваємо. К-52. Все, бронескло. Це хлопці сюди вже його перевезли. Це все, що від нього залишилось. Все. Лопаті композитні. На інших вони алюмінієві. Тут композитні. Все його залишки. Все. Редуктор. І таке всяке. Вот и есть 52, которые назавжди залишився з екіпажем на теренах Херсонщини. Слава Україні! Слава ЗСУ!